Доброго ранку, на часі новини. Про чергову хвилю масового ураження українських комп'ютерних систем попереджають фахівці з кібербезпеки. Вони мають дані про атаку вірусом, який отримав умовну назву VPN-фільтр. Заплановано на час проведення фіналу Ліги чемпіонів. Подібні атаки фіксували по всьому світу, починаючи з 2016 року, повідомляють у прес-службі відомства. Цього разу географічна націленість атаки спрямована на систему державних структур та приватних комп'ютерів. Наразі службою вжито заходи з ліквідації, з нейтралізації інфраструктури хакерського угруповання, яка задіяна в цій атаці. Проте це лише частина проблеми, яка потребує вирішення. Тисяча уражених мережевих пристроїв потребують уваги користувачів, то потребують вжиття заходів з оновлення програми забезпечення, з недопущення їх використання, як відкриті двері на шляху російських хакерських угруповань до наших домівок та підприємств. Офіційне працевлаштування, погодинна оплата та ще й виплата з безробіття. Усе це пропонують центри зайнятості на тимчасовій роботі. Такі місця відкривають роботодавці, коли їм потрібно виконати разову роботу. При цьому тимчасовий робітник отримує всі гарантії та страховий стаж. З 2018 року 138 безробітних скористалися цією можливістю. 80 з них стали працівниками на постійній основі. На проспекті Юності встановили 11 топіарів з металевого каркасу. Для створення зелених скульптур використали близько 30 туй. Досвід такого виду паркового мистецтва вінничани перейняли за кордоном, але дещо адаптували до наших вимог. Незабаром подібні скульптури з'являться і на Європейській площі. Про це повідомив керівник комунального підприємства Подільського інформаційно-туристичного центру Володимир Ходацький. З 27 до 29 травня перекриють рух транспорту в обох напрямках по вулиці Чорновола. Про це йдеться в повідомленні на сайті Вінницької міськради. У цей час рух міського транспорту рухатиметься по вулиці Соборній та через центральний міст. Вулицю перекривають у зв'язку з бетонуванням останньої арки. Загалом їх у конструкції 16. І про погоду. Сьогодні у Вінниці очікується 20 градусів тепла. Дощитиме. Це поки уся інформація. Побачимось за годину.